Волинську митницю обрали першою, на якій втілять пілот електронної черги. На пункті пропуску Ягодин – Дорогуйськ, за словами заступника міністра інфраструктури України Мустафа Найєма, проєкт запрацює менш ніж за місяць. Це важливо передусім для комфорту водіїв, а також для організації роботи пунктів пропуску, мовляв, вони – обличчя країни. Електронна черга буде безкоштовною. Проєкт дозволить скоротити час перебування водіїв в фізичній черзі кордону, натомість вони зможуть очікувати в комфортних, пристосованих для відпочинку місцях, наголосив Найєм. За його словами, система дасть можливість якомога ефективніше планувати поїздки, і водіям більше не доведеться по 7-10 днів жити на узбіччі. До того ж, є черга має допомогти усунути корупційні ризики на кордоні.